Субсидії криптовалютою. Мінцифри і Нацбанк вивчають можливості впровадження блокчейн-гривні. Перемога Талібана. Бойовики захопили афганську столицю. Уряд і президент країни втекли. В Україні штормове попередження. У низці областей встановили жовтий рівень небезпеки. Актуальні та важливі теми дня у глянемо у випуску новин у студії Олексій Фадєєв. Вітаю. У Кривому Розі оголошено дні скорботи за загиблим мером Костянтином Павловим. Нагадаємо, трагедія сталася напередодні. 48-річного Павлова знайшли мертвим з вогнепальним пораненням на порозі за міського будинку. Усі деталі, які відомі на тепер, розкажуть мої колеги. У фоє Криворізької міськради чимало квітів. Від самого ранку їх несуть сюди жителі міста. Люди виражають скорботу за загиблим мером. Костянтин Павлов цю посаду обійняв у грудні 2020 року. Люди кажуть, був справжній господарник. Отличний чоловік, життєрадісний. Не повірю у вік житті, що він сам застрелився. Не повірю, хай мене до стінки ставлять, я не повірю. Павлова знайшли застреленим вчора під вечір на порозі власного будинку в селі Вільне під Кривим Рогом. Поруч із тілом лежав мисливський карабін. Помічник подзвонив, ну, тобто він приїхав сюди по виклику жени, дружини, яка сказала, що Костянтин не виходить на зв'язок зранку. Він приїхав, побачив та набрав 102 і подзвонив мені, сказав, що у нас ЧП. За версією слідства, інцидент трапився близько 6 години ранку. Та сусіди кажуть, пострілу не чули. Так що нічого ми не чули, бо ми спали. Сьогодні зранку в інтернеті з'явилось відео з камер спостереження, розташованих у будинку. Видно, як мер довго стоїть з карабіном у руках на порозі, багато курить і зазирає до мобільного телефону. У поліції кажуть, розглядають кілька версій загибелі Костянтина Павлова. Це вбивство, самогубство. А також необережне поводження зі зброєю. Та є і четверта версія – доведення до самогубства. Так вважають представники політичної партії «Опозиційна платформа за життя», членом якої був Павлов. Він був, прибував у хорошому настроєнні, я вчора з ним розмовляв. Все було нормально, ніяких питань. Ми вчора розмовляли по телефону, він шутив, ніяких питань взагалі не було. І на відео видно його в другій одежді, і без носків, а на фотографіях, коли вже лежить труп, він в носках і совершенно в другій одежді. Но то, что он был возбужден и чего-то боялся или переживал, на видео это очень заметно. До того, як стати міським головою, Костянтин Павлов був народним депутатом. На посаді ж мера перше, що зробив – безоплатний проїзд у комунальному транспорті для жителів Кривого Рогу та збільшив компенсацію на оплату комунальних послуг до 1000 гривень. За попередньою інформацією, прощання з Костянтином Павловим відбудеться 19 серпня. Ми приїхали в місті, щоб посоветуватися, як їм допомогти в організації похорон, в організації все остальне, виразити своє соболезнування від нас, від наших друзів, сімей. До цього часу, поки в Кривому Розі не попрощається з народним мером, у місті оголошено жалобу. Костянтин Рідін, Вячеслав Никифоров, новини, телеканал Інтер, Дніпропетровська область. Ідемо далі. І наступна важлива тема. За його порятунком стежила вся країна. У Карпатах знайшли 6-річного Олексія Стефанцєва. Він загубився ще у суботу дорогою на Говерло. І більше доби провів сам у горах, без їжі, води, просто неба, за температури лише 8 градусів тепла. Де він був і чому його не помітили рятувальники, хоча двічі були майже поруч, розкаже Жанна Дучак. Як ти, Олексійко? Добре. На цих кадрах мати вперше після того, як її син загубився в горах, спілкується з ним телефоном. Пильно прислухається до голосу і заливається слізьми. Тільки-но впізнає свого 6-річного Олексійка. На гірських схилах Олексій загубився в суботу під час сходження на Говерлу. Піднімався хлопчик разом із бабусею, тіткою та дядьком. Та в якийсь момент родичі втратили його з поля зору. Кажуть, дитина ніби розчинилася в натовпі туристів. Кілька годин вони намагалися знайти дитину самотужки. Коли ж почало сутеніти, звернулись за допомогою до рятувальників. Зразу почали шукати, добу ми цілу ніч далі шукали. Самостійно ми шукали. Далі, так, самостійно ми ходили, дійшли до Берли, йшли одним маршрутом, верталися іншим. Рятувальники разом із нацгвардійцями, військовими, поліцейськими, лісниками та волонтерами, усього майже 300 людей, шукали дитину на землі та з неба. Однісінький, без їжі та води, Олексій більше доби блукав Карпатами, доки на нього не натрапили волонтери. Виснаженого, але цілком здорового хлопчика знайшли на межі із Закарпатською областю.
Насправді відстань по прямій, як я вже зазначав, 900 метрів. По довжині 2 кілометри. І це зовсім в іншому напрямку, де не передбачалося його перебування. Все, ти не боявся? Ні. Боже, який сміливий хлопець. Про свої пригоди в горах Олексій розповідає сам. Каже, коли загубився, намагався знайти родичів, довго йшов. Коли настала ніч, ліг спати просто на землі. Прихопив із собою палку, якою планував відбиватися від звірів. Хотів їсти? Ні. Не хотів їсти? Ти спав вночі? Так. А вдень? Та ні. Вдень ні. А що ти робив вдень? Вдень на сонці був. І що, просто сидів чи йшов? Так. Рятувальники кажуть, сміливістю хлопчика вражені. Двічі були недалеко від місця, де знайшли дитину. Два рази поряд нього були пошукові групи, але десь не змогли його або побачити, або він просто спав, він не чув. Аби вберегти від повторення таких ситуацій в майбутньому, рятувальники радять не брати маленьких дітей у гори, або ж одягати їх яскраво та давати з собою телефон. Галина Якушко, Жанна Дочак, Зіновій Автонас. Новини телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Продовжуємо випуск. Підземні газові сховища України майже напівпорожні. Станом на неділю вони були заповнені на 57%. Це на третину менше, ніж у той же час минулого року. Варто зазначити, що наразі ціни на європейському газовому ринку сягнули максимуму за останні 20 років. Причина – низькі запаси палива в європейських газових сховищах та небажання російського «Газпрому» збільшувати транзит через Україну. Важливі економічні показники та новини далі огляне Кирило Воронко. В Україні з початку роботи ринку землі зареєстровано понад 6,5 тисяч угод купівлі-продажу. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Він зазначив, що ринок продовжує функціонувати в штатному режимі і кожен може вільно розпоряджатися землею. В Україні ринок сільськогосподарських земель офіційно стартував 1 липня. За оцінкою Мінагрополітики, 1 гектар землі в середньому коштує 40 тисяч гривень. До 2024 року купувати цю землю можуть тільки фізособи громадяни України з обмеженням у 100 гектарів. Субсидії криптовалютою. В Україні з'явиться е-гривня. Першу зарплату віртуальними грошима найближчим часом отримують співробітники Міністерства цифрової трансформації. Про це заявив його очільник Михайло Федоров. Посадовці міністерства вважають, що в недалекому майбутньому електронну гривню можна буде використовувати для нарахування грошових субсидій. Це дасть змогу контролювати доцільність витрат. Наприклад, такими гривнями, призначеними для оплати комунальних послуг, не можна буде заплатити за щось інше. Мінцифра і Нацбанк досліджують можливості використання технології блокчейн, яку, наприклад, уживає для генерації біткоїнів. До 30-річчя незалежності України Національний банк вводить в обіг пам'ятні монети номіналом у 10, 50 та 250 гривень. Про це повідомили в прес-службі НБУ. Тираж монет номіналом 10 гривень становить 3 тисячі штук, а у 50 – 500 штук. Виготовлені вони зі срібла. Монета номіналом 250 гривень – золота і виходить тиражем 400 штук. Пам'ятні монети присвячені події 24 серпня 1991 року, коли Верховна Рада України ухвалила історичний документ – Акт проголошення незалежності України. Кирило Воронко, новини, телеканал Інтер. Три ворожих обстріли українських позицій було минулої доби на фронті. Неподалік Світлодарська незаконні збройні формування атакували українських захисників із гранатометів. Поблизу Золотого 4 ударили ще й з великокаліберних кулеметів. Гранатомети, кулемети та стрілецьку зброю ворог застосував і біля Катеринівки. Українські оборонці відкривали вогонь у відповідь. Гуманітарна криза в Афганістані. Тисячі місцевих намагаються покинути країну після захоплення столиці талібами. У розпачі люди видираються на крила літаків. Паралельно триває евакуація представників посольств та іноземних громадян. Є інформація про 5 загиблих в аеропорту. Що відбувається в країні та як на це реагує світ, про це розкаже наша спеціальна кореспондентка Світлана Чернецька. Без квитків, валіз чи планів на майбутнє. Для цих людей головне – вибратися з Афганістану. Тисячі місцевих взяли штурмом аеропорт. Лише подивіться, як у розпачі вони вилазять на крила літаків. Це обліплений людьми американський борт. Воякам навіть довелося відкрити попереджувальний вогонь, щоб мати можливість злетіти.
Уже відомо, що найменше про 5 загиблих в аеропорту. Щоправда, причини смертей невідомі. Одні кажуть, люди не вижили в тисняві, інші бачили вогнепальні поранення. Литовище Кабулу зараз контролюють американські воєнні сили. Комерційні рейси не літають від учора. Сюди прибувають лише військові літаки інших держав для евакуації своїх громадян. Києву вже вдалося вивезти з Афганістану 79 людей. Було непросто, дуже важко було забезпечити виліт літака, збір людей, тому що аеропорт перебував всередині в стані хаосу, зовні в оточенні, вже блокпостів представників Талібану. Відповідно, була дуже складна операція, але менше з тим вдалося літак підняти в повітря, і вже на ранок, ближче до ранку, громадяни всі ці опинилися в Україні. Серед евакуйованих 7 українців, а також громадяни Нідерландів, Хорватії, Білорусі та Афганістану. Україні досі ще залишається 50 наших співвітчизників. Кожному пропонують можливість повернутися додому. Ось як зараз виглядають вулиці Кабулу. Скрізь видно талібів із автоматами в руках. Вулицями ганяють машини повні бойовиків. Місцеві бояться грабунку, помсти за співпрацю з Заходом та загибелі від рук фанатиків шаріату. Ми не хочемо, щоб будь-хто в світі визнавав Талібан у двосторонньому порядку. Ми прагнемо об'єднаної позиції серед усіх однодумців, щоб ми могли зробити усе можливе, аби не допустити перетворення Афганістану назад на розсадник терору. Офіційно влада ще не перейшла в руки Талібану, але це лише питання часу. Президент Афганістану покинув країну ще напередодні. Таліби збираються створити тут так званий Ісламський Емірат, де дотримуватимуться усіх законів шаріату. Серед них відтинання руки за крадіжку, забиття камінням за подружню зраду та заборона навчання дівчат старших 12 років. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, новини, телеканал Інтер. Фейкові сертифікати про вакцинацію набирають усе більшої популярності в світі. Лише з березня цього року кількість продавців фальшивих документів збільшилася на 257%. Таку інформацію публікує компанія Checkpoint Research. За їхніми даними, лише у месенджері Telegram існує 2500 груп, які рекламують фейкові сертифікати. У середньому подібні спільноти мають від 100 до 450 тисяч потенційних покупців. Середня ціна на підробки останнім часом знизилася із 200 до 100 доларів. Більшість фальшивих сертифікатів надходять із Європи, зокрема зі Швейцарії, Нідерландів, Італії, Франції та Греції. 470 тисяч нових інфікованих COVID-19 у світі за останню добу. Померли від недуги понад 8 тисяч людей. Критична ситуація наразі в Ірані. Країна посіла перше місце у COVID-рейтингу за кількістю хворих. Кожні 2 хвилини там помирає інфікована вірусом людина. Від сьогодні влада вже запровадила локдаун. Іранцям заборонено подорожувати між містами країни. Також зачиняють усі ринки, державні установи, розважальні заклади та ресторани. Обмеження запровадили до суботи, але якщо ситуація не покращиться, локдаун продовжать. Американці отримують 3-ю дозу вакцини проти ковід. Це заявив директор Національного інституту здоров'я Френсіс Колінз. За його словами, протягом найближчих тижнів США ухвалять відповідне рішення. Ну а вже з осені лікарям та людям похилого віку запропонують щепитися у 3-тє. Згодом додаткове щеплення зможе зробити і решта громадян. Наразі принаймні 1 дозу вакцини отримали близько 60% населення США і майже половина вакцинованої повністю. Німецькі інфекціоністи прогнозують, що восени, коли почнеться 4-та хвиля пандемії, на коронавірус хворітимуть переважно молоді люди. І закликають їх терміново вакцинуватися, аби урятувати країну від нових локдаунів та карантинів. Чи діють умовляння і чи можуть німецькі підлітки вакцинуватися без згоди батьків, розкаже Тетяна Логунова. Група ризику – молодь, а точніше дівчата та юнаки віком від 16 до 25 років. Наразі саме вони найчастіше хворіють на коронавірус у Німеччині. На 100 тисяч молодих людей фіксують понад 60 випадків зараження. Це найвищий показник серед усіх вікових груп. Пояснення просте – людей старшого та середнього віку вже давно вакцинували, а до молоді черга дійшла тільки зараз. Зробити щеплення в Німеччині нині не проблема. Вакцини більше, ніж достатньо. Ін'єкції роблять в центрах імунізації та в кабінетах сімейних лікарів. Залишається тільки переконати молодь записатися на щеплення.
Як заохотити до вакцинації повнолітніх, уряд уже вигадав. Ангела Меркель попередила, як тільки крива заражень поповзе вгору, у ресторани, бари та спортзали пускатимуть тільки людей з паспортами вакцинації, довідками про перенесену хворобу чи свіжим негативним тестом на ковід. Наразі їх безоплатно роблять на кожному кроці. Утім, уже з жовтня за експрес-перевірку на коронавірус доведеться платити з власної кишені по 10-15 євро щоразу. Тож у соціально активної молоді залишаться три опції – вакцинуватися, витрачати гроші, коли захочеться кудись піти, чи сидіти вдома. Зараз ми в змозі запропонувати щеплення усім жителям Німеччини. Тому з 11 жовтня ми скасовуємо безкоштовні експрес-тести на коронавірус. Звісно, це стосується лише людей, які не мають протипоказань до вакцинації. Підлітків молодших 18 надалі теж тестуватимуть коштом держави. Утім, і їх закликають до вакцинації. Вона у Німеччині дозволена і офіційно рекомендована з 12 років. Ми бачимо все більше доказів того, що коронавірусна інфекція, особливо її дельта-варіант, не проходить без наслідків для здоров'я дітей та підлітків. Окрім того, для формування колективного імунітету ми повинні провакцинувати 85% населення. Без вище згаданої вікової групи це неможливо, навіть математично. До речі, в Німеччині довго дискутували, чи можуть неповнолітні вакцинуватися попри незгоду батьків. І вирішили, що так. Утім, вони повинні докладно і аргументовано пояснити лікарю, чому прийняли таке рішення. Тетяна Логунова, Геннадія Нікеєнко. Новини Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Тим часом 417 нових випадків ковід діагностували в Україні минулої доби. Такі дані Міноохорони здоров'я. 14 людей померли, одужали 248. Найбільше нових заражень у Києві, Одеській та Вінницькій областях. Надзвичайний рівень пожежної небезпеки оголосила на більшій території України ДСНС. Йдеться про північні, центральні, Рівненську, Луганську та Харківську області. На Харківщині, де у вересні 20-го року верхова пожежа вирувала кілька днів і повністю знищила ціле село, пожежні підрозділи відточують навички на тренуваннях. Зайнялося біля хвойного лісу, а на його околиці – село. Саме така легенда нинішніх навчань. Бо пожежі у хвойних лісах найскладніші, пояснюють рятувальники. Хвоя, вона горить дуже сильно. І при отаких вітрах, які ми зараз маємо, то швидкість розповсюдження саме в хвойних лісах дуже велика. А відсутність води в лісі іще нам надає більше проблем в гасінні. Першими на боротьбу з вогнем виходять лісники. Трактор оборює місцину, щоб зупинити полум'я. Та вогонь розгорається дедалі сильніше. Тож на допомогу приходять рятувальники. Лють водою з пожежних рукавів та з лафетного стволу. Однак остаточно впоратися з вогнем допомагає вертоліт. Три тони води влучили в ціль. Такої прицільності, каже командир екіпажу, досягають завдяки злагодженості роботи екіпажу. На глаз все. Виконуємо вихід на вогнище, а далі бортовий технік, він наблюдає за самим пристроєм водозливним і коректує вже перед самим зливом, коректує мені лівіше, правіше. Місцеві, що спостерігали за навчаннями, кажуть, пожежі тут трапляються часто. Громада навіть має свою техніку, аби не допустити, щоб вогонь дістався лісу. В прошлому році два пожежі самостійно ліквідували на території Завнєцького лісництва. І, скажімо, два дома потушили без привлечення пожежної частини, тому що поки приїдуть, а ми тут рядом, зразу я можу вивезти більше до 40 кубів води, 4 одиниці. Два бульдозери. Рік тому на Харківщині вирувала велика верхова лісова пожежа. Після того гарнізон отримав 5 новеньких пожежних авто. З неба ліси контролює волонтерський цивільний патруль. Два літаки літають над областю і вони постійно моніторять ситуацію. З повітря вони бачать на 60-70 кілометрів. Тобто вони пролітають щогодини і нам передають інформацію, і ми негайно реагуємо. І от цього разу з літака помітили справжню пожежу. Біля залізниці загорівся очерет. Вогонь міг перекинутися на ліс. Тож підрозділи лісового господарства одразу вирушили туди. Світлана Шекера, Олександр Яновський. Новини телеканал «Інтер», Харківська область.
Українські вогнеборці, які гасили пожежі в Туреччині, повернулися додому. Зустріти наших рятувальників на одеському аеродромі «Шкільний». Нагадаю, два тижні тому два екіпажі українських пожежників вирушили до Туреччини. Літаки ДСНС працювали поблизу провінції Анталія та Іспарта. За цей час із повітря скинули майже 1000 тонн води. А нині Туреччина потерпає від повеней. Кількість жертв у стихії там зросла до 64. Ще 76 людей зникли безвісти. Найбільше постраждали північні регіони країни. Півсотні будівель у 3 провінціях повністю або частково зруйновані. Багато людей потрапили у пастки в автомобілях та власних оселях. Понад 2000 місцевих жителів довелося евакуювати. Сезон лісових пожеж у розпалі. Вогнеборці змагаються зі стихією чи на всіх континентах. Тисячі людей евакуюють через загрозливе наближення полум'я. Подробиці далі в сюжеті. Туреччина, Туніс, Греція, Італія, а тепер Іспанія. Ще одна країна, яку люблять відвідувати влітку туристи, потерпає від лісових пожеж. Горять провінції Валенція, Авіла, а також автономне королівство Кастилія та Леон. Напередодні місцева влада евакуювала близько 800 осіб з небезпечної зони. Коли ми приїхали гасити пожежу, вона була майже під контролем, аж раптом температура повітря змінилася. Плюс західний вітер роздмухав полум'я, тому пожежа вийшла з-під контролю. Це наслідок тривалої спеки. У деяких регіонах Іспанії температура тримається на позначці 40 градусів за Цельсієм. Спекотно і в Марокко. Там стовпчик термометра піднявся до плюс 49. Сили рятувальників кинули на 2 масштабні пожежі, де вогонь уже знищив 200 гектарів лісу. Другий день 4 літаки намагаються загасити пожежу. Наш пріоритет – захистити селян та їхнє майно. Рятують селян і в Ізраїлі. Поблизу Єрусалима евакуювали жителів кількох сіл, розташованих біля автотраси, що веде до Тель-Авіва. Там теж вирують лісові пожежі. Декілька доріг довелося перекрити. Підозрюють, що причиною масштабного займання став підпал. Горять ліси і в американських штатах Юта і Монтана. Не вщухають пожежі в Сибіру. Рятувальники працюють у Якутії, Іркутській області та на Чукотці. Сумарно горить 1,5 мільйона гектарів лісу. Пожежі в Росії тривають кілька тижнів. Загоряння гасять майже 8,5 тисяч вогнеборців. Ірина Іванова, Олег Невідомський. Новини, телеканал Інтер. Унаслідок лісових пожеж у Росії вже вигоріло понад 9 мільйонів гектарів лісу. На тепер лишається майже 200 осередків займання. Найгірша ситуація в Якутії. Дим від тамтешніх пожеж уперше в історії навіть сягнув північного полюсу. Про це свідчать супутникові зйомки НАСА. Захисники природи в усьому звинувачують заготівельників деревини. Мовляв, вони спалюють порубкові залишки замість того, щоб вивозити їх. Окрім того, розпалюють багаття в лісі, нехтуючи правилами безпеки. Кількість жертв руйнівного землетрусу на Гаїті сягнула 1300, поранених майже 2000. Силу поштовхів, які струсили острів у ніч проти 15 серпня, оцінюють у 7,2 бали. Влада оголосила надзвичайний стан на один місяць. Осередок нинішнього землетрусу знаходився за 75 кілометрів від місця попередньої катастрофи 2010 року. Тоді загинула майже 250 000 людей, понад 300 тисяч були поранені. Сьогодні на острів вже спорядили рятувальників зі Сполучених Штатів, доправляють також гуманітарну допомогу із сусідніх країн Латинської Америки. Липень цього року виявився найспекотнішим місяцем на Землі за всю історію спостережень. Про це повідомило Національне управління океанічних і атмосферних досліджень США. За їхніми даними, липень 2021 побив рекорд 5-річної давнини, ставши спекотнішим на 0,01 градуса. За регіональними даними, в Азії цей місяць був найспекотнішим за 142 роки, у Європі – другим за температурним показником, у Північній та Південній Америці, Африці та Океанії опинився у десятці найспекотніших липнів. Учені зазначають, що така екстремальна спека – це один із показників змін клімату. В Україні ж спеку можуть змінити дощі та шторми. Як повідомляє прес-служба ДСНС, завтра вночі на крайньому заході грози. Жовтий рівень небезпеки оголошено для західних областей, а також для Житомирщини та Вінниччини. Там прогнозують грози, подекуди шквали швидкістю 15-20 метрів за секунду. Ну, загалом синоптики твердять, що наступний тиждень відзначиться рясними дощами на більшій частині території країни.
І на цьому випуск завершено. Рівно о 20-й. Остаточні підсумки дня підіб'ють подробиці. Ну, а я прощаюся з вами до завтра. На все добре.